сталий пенсійний вік та жодного замороження мінімалки. Україна кілька днів тому погодила остаточну версію меморандуму про співпрацю зі своїм головним кредитором – Міжнародним валютним фондом. В результаті в цьому місяці уряд розраховує отримати черговий кредитний транш – 1 мільярд доларів. Умови меморандуму вже кілька місяців обговорюють політики і громадські діячі. Також під час брифінгу у Вашингтоні Джері Райс заявив, що український уряд розробляє модель пенсійної реформи спільно з МВФ. В остаточному варіанті меморандуму відсутні норми про заморожування мінімальних зарплат на 3 роки та про заборону пенсіонерам працювати. А також відсутнє підвищення пенсійного віку. Жодних апокаліптичних речей у меморандумі немає, наголосив Райс. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки підтримала виділення 150 мільйонів доларів на військову підтримку України. Документ підтримав 371 депутат, 48 були проти. Кошти будуть доступні для надання Україні військової підтримки, включаючи, зокрема, надання летальної зброї, оборонного прямування та оснащення, підтримки розвідки української армії та сил національної безпеки, а також навчання особового складу українських Збройних сил. Загалом оборонний бюджет у 2017 році складе 578 мільярдів доларів. Нові штрафи, пеня та борги за відключення. У новій редакції закону про ЖКП зазначено, якщо споживач не платить більше місяця, комунальні послуги йому можуть відключити. При цьому не можна відключати електроенергію та газ. В той же час перекрити тепло, якщо є технічна можливість, холодну і гарячу воду за борги можуть. Про відключення повинні попередити за 30 днів. Нові швидкі реформи. Міністерство охорони здоров'я розкрило плани реформування швидкої допомоги. В першу чергу МОЗ хоче домогтися скорочення часу приїзду швидкої. Якщо сьогодні карета невідкладної допомоги в місті повинна бути через 10 хвилин, а в сільській місцевості через 20, то після реформи час скоротиться до 4-8 хвилин, незалежно від типу місцевості. Щоб досягти таких результатів, МОЗ хоче вирішити дві проблеми – відсутність координації і величезність на кількість непрофільних викликів. Поліпшити координацію між диспетчерами та екіпажами швидких хочуть за допомогою GPS-навігаторів. Другий блок реформи – освіта. МОЗ до кінця цього року запустить програму «Перший на місці події». Навчать робити серцево-легеневу реанімацію, правильно ж готувати рани і ставити шини на переломи. Програма буде доступна і звичайним українцям. Активно будуть перевчати і фельдшерів, а також випускників медучилищ.